Студенти Чорноморського державного університету імені Петра Могили зможуть повернутися у часі років на 50 назад. Посприяв цьому миколаївський художник Леонід Ященко. Протягом місяця виставка його картин експонуватиметься в галереї університету. Попри свої 60 років, писати картини Леонід Ященко почав не так давно. Наразі він є автором близько 200 полотен. Перша його робота «Натюрморт» була жорстоко розкритикована. Однак художник не здався, виправив помилки і зараз згадує невдалий дебют з посмішкою. Тепер більшість його робіт – пейзажі. Я люблю наш город Николаев, поэтому стараюсь его отобразить немножко такой романтической манере. Вот, через, ну, чтобы убрать вот эту вот обыденщину, казенщину, наличие рекламы, рекламных всяких нашлепок на городе, как бы сохранить его старое лицо, его дух, его настроение. Демонструє свої роботи художник в галереї університету не вперше. Звісно, в нього було багато виставок в різних куточках України, але сюди його запрошують найчастіше. Пояснюють просто – техніка робіт незвична. Художник зображає Миколаїв так, як бачить тільки він. Он видит как бы старый город, город, которого нет, город, который только в его воображении появляется. И поэтому вот он смещается, вот как в подзорной трубе получается изображение такое полукруглое. Викладацький склад Могилянки не пропускає подібні заходи. Так, Олександр Трунов, перший проректор з навчально-виховної роботи Чорноморського державного університету, знає автора не щоток. Вони навіть навчалися в одному університеті. Тепер захоплюється картинами товариша і запевняє, саме завдяки таким виставкам студенти бачать, що таке справжнє мистецтво. Вивчаючи таку дисципліну, як культурологія, вони можуть наочно бачити, що культура твориться руками їх співвітчизників, тих, які живуть в нашому місті, і це справжнє мистецтво. Галерея мистецтв, Чорноморський державний університет імені Петра Могили. Огляд подій підготували Юлія Коваленко, Даніл Сліш.